Електронні торги арештованим майном відкрито. За перші лоти покупці змагались онлайн 1 липня. Новий спосіб реалізації конфіскованого майна запровадили у столиці та ще трьох областях, серед яких і Вінниччина. В Міністерстві юстиції переконані, така система поставить хрест на корупції. Дана система унеможливлює у будь-який спосіб спілкування особи, яка виявила бажання придбати майно безпосередньо з організатором. Тобто таким чином ви самі розумієте, що якщо немає спілкування організатора та бажаючого придбати майна, то відповідно і унеможливлюються будь-які корупційні чинники. Взяти участь в електронних торгах може кожен українець. Варто лише зареєструватись на сайті та сплатити 5% внесок від початкової вартості лоту. Торги тривають на протязі одного дня, розпочинаються вони з 9 години і тривають до 18 години. Але якщо протягом 5 хвилин до завершення терміну дії торгів, тобто до 18 години, будь-хто з учасників подає нову цінову пропозицію, такі торги автоматично продовжуються на 30 хвилин. Але загальний час такого продовження не може перевищувати 6 годин. В переліку арештованого майна все, що хочеш – одяг, меблі, інструменти і, що найбільше цікавить покупців – квартири та автомобілі. Нині на сайті розміщено більше 20 автівок, які можна придбати. До появи нового власника вони зберігаються на спеціальній стоянці, де за попередньою домовленістю можна кожну автівку оглянути і визначитись, чи варто претендувати на неї на електронних торгах. Оглянути стан залізного коня, який впав в око, на сайті приїхав вінничанин Віктор Ільяшов. На його думку, завдяки електронним торгам арештоване майно стане доступним кожному. Продивився лоти, побачив там цю машину, зв'язався з зберігачами, приїхав, подивився, вирішив прийняти участь. Я думаю, що менше можливостей для якихось левих махінацій. Тоді, коли, допустимо, торги були десь в якомусь приміщенні, збираються, і там вони могли і формально проходити ці торги. Однак не все так райдужно з купівлею арештованого майна, як це здавалося б на перший погляд, кажуть експерти. Особливо, що стосується нерухомого майна. Купувати житло варто дуже обережно, аби воно не стало найбільшою головною біллю. Людина просто реєструється і купляє. Не знає, чи там проживають люди, чи не проживають люди. Потім в нього він стикнеться з рядом цих всіх проблем. Прийде на ту квартиру, там неповнолітні діти, і те, що він покаже, що він купив, придбав цю квартиру, то це може бути, він не буде її мати. Випадки, коли куплене майно відсуджували попередні власники, не поодинокі, підтверджують і в самій державній виконавчій службі. Інколи суд визнавав торги недійсними через порушення правил їх проведення. Однак кошти людям, що придбали арештоване майно, все ж повертають, але судова тяганина може затягнутися на роки. Ірина Коваленко, Олександр Скришевський, Аркадій Іпатов, новини телеканал Еверест.